української та російської церкви, різницю між ними та позиції у війні говоримо сьогодні у програмі «Духовна абетка». Мене звати Марія Вавренюка, моїм гостем сьогодні є кандидат філософських наук, теолог та релігієзнавець Ігор Сацик. Вітаю вас! Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Пане Ігоре, і передусім нашу розмову хотіла б розпочати з цієї різниці між українською і російською церквами. Дуже часто називають нас братніми, але чи наші от культурні традиції, церковні традиції дійсно такі ж одинакові? Ну, насправді всі люди різні, кожна людина має свою специфічну якусь особливість, і в кожної церкви є якісь свої особливі специфічні риси. Хоча, з огляду на те, що ми належимо до східного православ'я, звичайно, у нас дуже багато спільного. Але водночас варто зазначити, що історичний шлях розвитку в кожної помісних церков, він був дуже різним, і впливи, які були на українську церкву, впливи, які були на українську культуру, вони дуже були специфічні. А російська церква, відповідно, формувалася в інших трошки культурних ареалах, і там були інші впливи. На російську церкву значно там впливав іслам, велика кількість найрізноманітніших язичних вірувань, які існували на території от там Уралу, і уграфінські племена, які жили на території Московії, вони мали свою специфічну культуру. Вона, звичайно, відобразилася в побуті, що наклало дуже сильний відбиток і на духовність. І коли туди, ну, з Києва приходить християнство, воно було засвоєно, але окремі його принципи, вони, ну, або не були засвоєні до кінця, або були відкинуті, або були заміщені якимись іншими речами. І тому є якісь специфічні відмінності між українським і російським православ'ям. І ці відмінності, вони, от, на жаль, виражаються в тих от речах, які ми сьогодні бачимо, ті трагічні наслідки цієї такої, ну, як називав Бердяєв, це Русь-Ординська. Тобто він казав, було християнство київське, було християнство московське, яке насправді воно дуже сильно під впливом от Орди перебувало. І от ті уявлення про культуру, про єдність всіх, про підкорення одному якомусь там великому хану, про рабство і про відсутність будь-яких там поваг до людини, до особистості, вони відобразились, на жаль, дуже сильно в російській православній традиції. Плюс вони не до кінця, от мені здається, засвоїли багато з яких принципів християнства. І це привело до тих трагічних наслідків, які ми маємо на сьогоднішній день. Та культура, яку презентує на сьогоднішній день Російська Православна Церква, вона дуже сильно замішана на такому відчутті рабства. І це дуже трагічно, тому що християнство взагалі в своїй суті – це релігія свободи. Як сказав Григорій Ніський, найбільший дар Бога людям – це свобода. Бог зробив людей вільними і незалежними. Людина, ну, може діяти наперекір Богу самому, і Бог не може зупинити там Адама, який йде до дерева пізнання добра і зла. Бог його намагався зупинити, але він не може зупинити людину. Бог любить людину, але Бог не може заставити людину, щоб людина любила Бога. Бог дав людині абсолютну свободу. І це є дійсно найбільша цінність християнства. Християнство – це релігія свободи. На жаль, сучасна Росія, вона є культурою такою, ну, цього от, такого якогось золотоординського рабства, де холопи всі там падають ниці, і цар там іде по їхніх там спинах десь кудись там, і вони от радіють від того, що там цар на них плюнув або там потоптався навіть по них. Вони не усвідомлюють своєї відповідальності за свої вчинки. Вони готові віддати всю відповідальність якимсь там своїм так званим духовним наставникам, які, ну, насправді вони не виконують функцію духовних наставників, а імітують духовність якусь і претендують на те, що вони знають волю Божу, і інших поневолюють собі, заявляючи, що вони є духоносними старцями. Цих людей, які от їх довірились, які їм довірились, вони, ну, перетворюють на своїх рабів, по суті, безвольних таких, і кидають їх от там вбивати українців, кажуть, що там це фашисти, там всі, от вони там всі, це от зло суцільне, треба всіх їх знищити, от ми єдині, хто тут несе там, значить, світло якесь в цей світ. І ці люди, на жаль, ну, можна так сказати,
найбільша трагедія, мені здається, їхня, вони відмовилися від цієї свободи, від відповідальності, яку несе за собою свобода, від того критичного мислення, яке дав людям Бог. Розсудок – це властивість, яку дає Бог людині. Коли людина така ніби архінаївна, так скажу, ну, це така дитяча наївність, це не дитяча наївність. Дитяча наївність вона буває в дітей. Коли людина доросла, вона повинна нести повноту відповідальності, вона повинна сама оцінювати ситуацію, в якій знаходиться, і своєю головою думати. А ці люди, вони повністю зрікаються свого здатності розсудку і підпорядковують себе якимсь людям, які їх обманули, мовно кажучи. Пане Ігоре, а якщо говорити про таку імперську диктаторську державу, то чи може у ній бути незалежна церква? Тому що російська церква нині, вона теж імперська. Церква, коли з самого моменту свого зародження, християнство, коли з'являється, воно зароджується в імперії. В тоталітарній імперії, Римській імперії. І воно існувало в цій імперії на протязі майже там 400 років. Воно було однією з релігій дозволених вже в кінці. А 314 рік лише християнство було дозволено. До цього це була гнана релігія, вона була заборонена офіційно Римською імперією. І в 380-му імператор Феодосій утвердив християнство як єдину дозволену релігію. А до цього періоду християнство було завжди в опозиції державі, в опозиції імперії практично. І імператори були язичниками, і були гонителями християнства, були безбожниками, і ті принципи, за якими жила ця держава, вони були принципами, принципами зла, по суті. І християнство в цій імперії, воно світило світові, говорячи про те, що Бог любить кожну людину, незалежно від того, який вона статус займає, чи вона імператор, чи вона раб. Будь-яка людина, як особистість, має в собі образ і подобу Божу, і тому повинна до неї бути позиція, ставлення, як до людини, яка є образом Божим в цьому світі. Тобто людину треба сприймати, будь-яку людину, як Бога. І християнство, фактично, воно поміняло ставлення людей з егоїстичного на альтруїстичне. Воно вказало людям принципи любові до ближнього свого. Люди жили в світі за принципами «людина людині вовк». А помінялося це християнство «людина людині Бог». Сказало християнство, і що ти повинен в ближньому своєму побачити дитя Боже. І ці принципи, вони частково були сприйняті цією імперією, вона частково змінилася, але, на жаль, вона в своїй суті, вона залишалась тоталітарною такою машиною, яка нищила, по суті, особистість і, конфлікт між церквою і державою був і залишається. До сьогоднішнього дня в Візантії на деякий час єпископи отримали владу, їм була дана судова влада. Коли людина хотіла судитися, вона могла йти в державний суд і могла йти в суд єпископський. І єпископи християнські, вони судили справедливо. І тому більшість людей пішла судитися не в державні суди, а в церковні суди. Імперія побачила, що вона втрачає вплив на судову владу, зокрема. Вона потім забрала цю всю функцію судової влади в єпископів. Фактично, вона спочатку обіцяла єпископам щось, обіцяла церкві щось. Такий був імператор Юстиніан, у нього були такі закони. Він висловив таку позицію, називається концепція симфонії. Тобто він заявив, що як держава захищає тіла людей, так церква захищає душі людей. Як патріарх піклується про спасіння душ людських, так імператор про спасіння тіл. І от як два крила, як ніби двоє легенів, вони повинні між собою співпрацювати. Одні піклуються про зовнішні, інші піклуються про внутрішні. Ми знаходимося в симфонії, в співзвуччі такому. Але держава задекларувала цю симфонію, але насправді вона під виглядом цієї симфонії, вона поступово повністю узурпувала собі і духовні функції. Імператори почали втручатися в церковні справи, почали видавати церковні едикти, намагалися впроваджувати якісь свої погляди волюнтаристськими методами, що призвело до появи єресі монофізитства, зокрема, яку фактично імперія просувала і нав'язувала
в часи Максима Сповідника імператор прийняв там закони Кефесіс, які зобов'язував виконувати всіх єпископів. Ну, фактично, це єретичні були постанови. Максим Сповідник говорив, що мені навіть якщо ангели з неба зійдуть, будуть говорити це саме, скажу, що це єресь. Він каже, ну як ти можеш так говорити? От імператор сказав, імператор же ж, ну він знає, от поряд з ним там всі єпископи слухають імператора. Каже, ну, каже, це не справа імператорів займатися церковними законами насправді. І те, що імперія втручається в церковне управління під виглядом благочестя такого зовнішнього, вона насправді руйнує церкву. На жаль, в Візантії це було дуже активно так впроваджувалось, поступово воно привело до дуже трагічних наслідків. Цей устрій візантійський часто критикується як так званий цезарепапізм, коли Цезар, імператор, брав на себе функції папи римського, тобто керівника церкви. І, відповідно, єпископи повставали проти цього. Були єпископи, які там анафематствували імператора. Але, на жаль, імператору вдавалось часто знайти серед єпископів тих, які, відповідно, намагалися вислужитись перед ним і так лицемірно брехали, говорячи про те, що імператор – це там сонце наше, це ум, честь і совість нашої епохи, а цей єпископ, який його критикує, він там богохульник, от він нехороша людина. І, відповідно, на жаль, от до кінця от Візантії, там 8-10 століття, це вже почалось дуже сильно набуває поширення, і фактично падіння Візантії – це вже імперія, в якій церква була, ну, в значній мірі підпорядкована державі. Такий самий устрій перейняла і московська держава, і, в принципі, там Олексій Михайлович, там Іван Грозний, Петро І, це були люди, які керували церквою. Катерина ІІ заявляла, що вона глава церкви російської православної, не патріарх, там не синод, а іменно вона. І, відповідно, те, що зараз в російській державі ми бачимо, ну, практично керівником російської церкви є не стільки Кирил Гундяєв, скільки Путін. Тобто, і вся країна, вона на нього молиться практично як на Бога живого. І це трагічно, що люди від своєї свободи відріклися, і замість того, щоб слідувати вченню Євангелія, Святого Письма, вони от слідують єретичному вченню, там, ідеї руского міра якогось, там, яка фактично вже зараз засуджується більшістю православних богословів в світі, і навіть от Вселенський Патріарх скликає синаксис, зібрання патріархів православних, щоб розглянути це вчення, і є велика дуже вірогідність, що десь в травні ми почуємо, що це вчення є єретичним, і патріарх Кирил, який його сформулював і поширює, фактично буде визнаний єретиком і відлучений від церкви. І паралельно з цим фактично вся російська православна церква буде от звинувачена в єресі етнофілітизму, і, ну, і воно насправді, на жаль, так і є. Люди ідею рускості якоїсь поставили вище над ідеєю от єдності людства. Для них всі, хто не русські, всі враги, там, українці враги. Ну, світ, якщо там не буде Росії. Ну, да, да. В принципі, і, ну, для них це, ну, от там, ну, просто весь світ проти них. От ми тут одні єдині бачимо правду, от нас по телевізору показують, все, що по телевізору говорять. Розумієте, от ця архінаївність така. Люди от відмовляються від розсудку свого, і вони от сказали їм по телевізору, там, і вони вірять. Розумієте, християнство – це релігія сумніву. Вона заставляє кожного християнина сумніватися в самому собі. Чи ти розумієш взагалі, що ти прочитав в Святому Письмі? Чи ти правильно розумієш, що ти прочитав в Святому Письмі? Чи не впадаєш ти в звабу, в прелість? Чи тобі, ну, не здається, що ти вже святий? От в християнстві взагалі дуже велика увага приділялася такому, ну, явищу самообману, який вводить сатана людину, заставляючи людину думати, що людина вже там пізнала всі там основи там законів Божих і самого Бога зрозуміла, і відповідно вона вже є великим там пророком, містиком, богословом. І от таку позицію, ну, церква називає прелістю, вона говорить, що люди, які перестають критично мислити, вони обов'язково впадають от в цей гріх. І тому відмова від розсудку свого, оця в дорослих людей, це, ну, це гріх, по суті. Насправді людина відмовляється приймати рішення, відмовляється думати самостійно, підпорядковує себе повністю чужій волі, зрікаючись тої Богом даної свободи, вона перетворює себе на раба. Християнство – це релігія саме свободи. На жаль, в сучасному православ'ї московському ми бачимо таку, ну, неправильну рецепцію. Під багато в чому під впливом, можливо, ісламу, де дуже така велика, дуже така роль, фактично, ну, до певної міри сліпої віри, коли ти повинен вірити.
Але от християнство – це не релігія сліпої віри. Там це релігія сумніву. Християнин повинен сумніватися і в самому собі сумніватися. Якщо говорити ще ж про цього Кирила, який благословив війну з церковного престолу, то ось ті його промови про Україну і підтримка Путіна, що це за собою понесе? Розумієте, сама історія російської церкви останніх років, вона трагічна. Вона надзвичайно трагічна. Це церква, яку зламали. Церква, яку, ну, зламав Іван Грозний, церква, яку ламав Петро І, практично знищив, повністю підпорядкувавши собі. Катерина ІІ, там інші російські монархи, вони, в принципі, дивились на церкву як на якусь таку, якийсь такий аксесуар. Площадка, так, де так. Можна в них існував сенат. І паралельно з сенатом там утвердили Святейший Синод, відповідно. Це був орган, який підпорядковувався державі, оберпрокурор Синода призначався державою, оберпрокурор Синода керував 300 років фактично російською церквою. Від часів Петра І і до Леніна. Лише Ленін ліквідував Синод, комуністи фактично ліквідували Синод і дозволили церкві зібратися самі попробувати керувати собою. Тобто держава керувала російською церквою так, як хотіла. Тіла абсолютно свавільно. І коли в 18-19 році вони отримали на деякий час маленьку таку свободу і відповідальність взяли на себе, вони засудили всі ці речі, там зібралися на помісний собор, намагались виправити це все, але, на жаль, ну, комуністи зрозуміли, що церква, яка може нести слово Боже і відповідальність людям, говорити їм про їхню свободу, вона їм не потрібна. І вони все зробили, щоб цей собор розігнати, всіх цих єпископів пересадили. Ті ж, які залишились, там декілька зламаних фактично таких підлабузників, які були готові лизати чоботи Сталіну, вони залишились на свободі. І це ті, хто залишився в діаспорі, російські єпископи, назвали це явище єресю сергіанства. Тобто Сергій Старгородський, очільник російської церкви, він заявив, що радості комуністичної партії – це наші радості, горісті комуністичної партії – це наші горісті. Це та комуністична партія, яка знищила практично всі храми, там посадила майже 200 тисяч там священників, монахів, церковних мирян за сповідання християнства. Ну, це та комуністична влада, яка заявляла, що Бога немає, і цю комуністичну владу, цей єпископ Сергій, сказав, що ваші радості – наші радості. Відповідно, його через це залишили живим, і він імітував існування церкви незалежної, ніби формально якоїсь в російській державі. Хоча ота церква, яка виїхала, всі ці емігранти, так званий РПЦЗ, вони анафематствували це як сергіанство, назвали це єрісю. Відповідно, саму структуру російської православної церкви вони правильно сказали, що це є структура НКВД, ОГПУ, ВЧК. Фактично, це була структура каральна російської держави, ну, комуністичного Радянського Союзу, яка імітувала церкву і під виглядом церкви, ну, насаджувала свої погляди серед людей, маніпулюючи їхньою свідомістю за допомогою тих єпископів і священників, які пішли свідомо на служіння цій тоталітарній, безбожній, сатанинській системі. І трагедія в тому, що практично весь єпископат російської церкви православної у сталінські часи і після сталінських часів, всі вони були співробітниками КГБ. Практично кожен єпископ, щоб стати єпископом, він там повинен був писати заяви там на співробітництво, доноси писати і виконувати функції фактично такого, ну, нештатного співробітника КДБ. Під виглядом місійної діяльності російські єпископи виїжджали за кордон Радянського Союзу, при цьому вони перевозили з собою багато там різноманітних речей, які були використовувалися для шпіонажу. Вони, ну, я знаю, там один з тих єпископів, він навіть сам зізнавався, що йому говорили, він був, керував фактично єпархіями Західної Європи, от в Відні,
в радянські часи, він виходив на проповідь, йому приходили і казали, ти маєш сказати на проповіді цю фразу. В цій церкві буде стояти людина сьогодні слухати твою проповідь, яка цю фразу почує, і це буде для неї команда до дій. Тобто активовується якийсь шпігун, да, його фактично, йому інформацію передавали в проповіді от ці єпископи. Ці священники, вони були всі практично співробітниками КГБ, вони були офіцерами КГБ, весь єпископат практично, вони були нештатно, в ранзі там полковників, генералів КДБ. Пане Ігоре, ще хотіла поговорити про наших українських священників. Знаємо, що російська церква має, якщо не помиляюся, 52 єпархії, це десь 12 тисяч приходів на території України. Що буде нині з московським патріархатом? Тому що попри 8 років війни, це ніяк не спонукало їх до дій. І чи наскільки важливо в церковному світі тепер не поминання Кирила? Заявило чимало єпархій про це, але чи має це таке значення? Розумієте, от продовжуючи те, про що я вам говорив, фактично в радянські часи всі єпископи були співробітниками КДБ. Всі сучасні єпископи Російської православної церкви – це офіцери ФСБ. У них існують ці цілі такі відділи, там, відділ внешніх церковних зв'язів, ВЦС, який очолюється митрополитом Іларіоном. Це фактично структура просто КДБ має своїх, розумієте, представників от в лоні Російської православної церкви. Муфтії, мули мусульман, там, вони також, в принципі, є співробітниками КДБ. В російській державі сучасній релігія є засобом впливу і засобом маніпуляції. Тому ті єпископи, які є за межами Росії, належать до Російської православної церкви, вони також. Фактично всі, там на кожного з них справа заведена, в кожного з них є куратор, там якийсь там сидить там Балашов в Москві, там керує всіма єпископами, от, які в нас існують в Україні. І вони тут заявляють, що у них є якась позиція, в них немає ніякої позиції взагалі. Їхню позицію їм пише Москва. Москва їм спускає текст, який можна озвучити. От сьогодні можна покритикувати Москву. От ви там знаходитесь в оточенні бандерівців, таких, які не люблять Москву, а ви вийдіть і скажіть, що от Москва погана. Ви, якщо ви не скажете цього, всі скажуть про вас, от бачите, вони от там підтримують Росію. А ви знаєте, ви так для блізіра видайте себе за українських патріотів, покритикуйте нас трошки, тільки не сильно так, а чуть-чуть так можна так. Можете нас там чуть-чуть сказати, ми вас не будемо поминати, от там в селі там якому-небудь за Турції якому-небудь там, ми не будемо поминати Кирила. В принципі, церковна структура так побудована, що Христос, заповідаючи апостолам іти в світ, проповідувати, він сказав, що от ви апостоли, на вас буде побудована церква, на тобі апостоли Петра, і відповідно, місійну діяльність апостолів продовжили їхні учні, які були єпископами. Єпископи фактично являються очільниками всіх помісних церков. Тобто, у часи гонінь, там в 3 столітті, в 2, коли Римська імперія дуже активно боролась проти християнства, вона в першу чергу шукала єпископа, бо єпископ – це глава церкви, якого, якщо можна буде захопити в полон, під тортурами з нього вимагати, щоб він зрікся Христа, це буде мати дуже велике значення. Тобто, в очах християн, та людина, яка для них була взірцем, образом Христа, вона от зріклась Христа, і це приведе їх до віччя якось, умовно кажучи, до падіння. І тому знищення єпископа для римської держави було дуже важливо. Радянська влада, вона розуміє це прекрасно, і відповідно комуністи там радянські, вони так само вирішили, що треба знищити єпископат. І коли цей єпископат впирався, бо майже весь єпископат сидів в таборах і відмовлявся визнавати радянську владу, окрім Сергія Старгородського, там буквально 3 єпископів, які разом з ним погодились служити комуністам, всі інші, вони боролись проти комунізму і не визнавали його. І відповідно, що вони зробили? Вони почали засилати своїх агентів під виглядом там семінаристів, там благочестивих ніби в семінарії, в монастирі, потім заставляли їх висвячувати на священників, на єпископів. Робили з них фактично своє знаряддя маніпуляції людьми, і поступово їм вдалося через цю саму ідею, що єпископ керує церквою, провести туди своїх людей, які під виглядом християнських єпископів популяризовують там ідеї руского міра чи там комуністичної якоїсь там боротьби за мір во всьому мірі. Там, розумієте,
там церква російська православна в Радянському Союзі, вона була активним членом боротьби за мир у всьому мирі. Там Радянський Союз боровся за мир у всьому мирі. От і те саме, що зараз робить Путін. Він тут бореться з світовим тероризмом, з фашизмом, за мир, за все хороше, проти всього поганого. І ці єпископи в Росії заявляють, людей дурять, говорять їм, що ви там, значить, йдете виконувати там якісь там обов'язок захисту мирного неба Росії над Україною, там, або ще які-небудь дебільні абсолютно речі виголошують. І люди, які думають, ну це ж єпископ нам сказав, знаєте. От, я пам'ятаю час там одних таких подій буремних, одну людину, один такий єпископ, ну, дуже сильно надурив. От він мені там потім плакав у 2004 році, він був агітатором там за Януковича, потім гірко ридав і плакав, ну, мене на це благословив архімандрит Києво-Печерської лаври Павел, мене ж архімандрит Павел благословив. От, в принципі, людину ніби благословляє під виглядом християнського єпископа якийсь там содоміт незрозумілий, розумієте? Людина, в якої, ну, нема де клейма вже ставити, і він заявляє, що він там архієпископ церкві. Я не знаю точно, в якому він там званні в ФСБ знаходиться, цей Павел, полковник він там чи генерал. Ну, просто ситуація така, що ці люди, вони ніколи свідомо не будуть боротися проти брехні російської. Тому що вони є самі знаряддям поширення цієї брехні. Ми маємо таку ситуацію, що в нас величезна частина в Україні людей просто обдурені. А інші, вони от вже є свідомими брехунами. От ті, які обдурені, ну це печально, це дуже трагічно, люди знаходяться в омані. От вони, ну розумієте, хтось в Росії дивиться російське телебачення і вірить, що ми всі фашисти. Хтось ходить в Україні в російську православну церкву і вірить, що ми також всі фашисти. Ви знаєте, от в селі Бородянка під Києвом священник зустрів російських окупантів хлібом сіллю і заявив їм, що ж ви так поздно прийшли, от якщо б ви прийшли в 14-му, от це все було б хорошо, що ж ви так 8 років потеряли, от бачите, як вони тут вже там окопались враги. Він зібрав всіх своїх людей в церкві і каже, а ви можете вивезти наших людей от із зони бойових дій? Звісно, можемо. Погрузили їх в автобус і вивезли їх в Росію. Відповідно, розумієте, ці люди, вони маніпулюють свідомістю людей, от, вони обдурюють своїх парафіян. Ці парафіяни, вони обдурені люди просто. Це, ну, народ, який наївний, відмовився від критичного мислення свого, повірив брехунам і через це страждає. Ми, ну, розуміємо, що вони обдурені і вони нещасні люди, мені їх шкода дуже. Але є такі люди, які свідомо їх дурять. От, на жаль, весь цей практично єпископат сучасний російський православний, він знаходиться на стороні зла. Вони свідомо брешуть людям, вони знають правду. І ті люди, серед них, які усвідомлюють, що собою є російська православна церква, як усвідомлював це там митрополит Володимир Сабодан, або митрополит Олександр Дарбинко, чи митрополит Симеон, вони перейшли з російської православної церкви в українську православну церкву, не дивлячись на те, що і на них там чимало компромата, російська держава зберігала і зберігає до сьогоднішнього дня. А я от ще хотіла у вас запитати, попри от всю цю ситуацію і повномасштабне вторгнення, дуже мало парафій Московського патріархату юридично перейшли до лона ПЦУ. Хтось вимагає автокефалії, але розуміємо, що це далеко не на часі. І на ваш погляд, чому так багато цих священників мовчать? Вони не знають, що робити, чи вони бояться? Так, вони не знають, що робити. Вони бояться, вони розгублені, вони все життя самим собі брехали. Знаєте, Тарас Григорович Шевченко казав, дуріть брата сліпого і самих себе, та не дуріть Бога. Бо в час радості над вами розверзнеться кара. І от вони зараз побачили цей час їхньої типу радості, в якій над ним розверзлася кара. І вони зараз не знають, що робити. Звичайно, вони розгублені. Вони розуміють, що все те, в що вони вірили, от вони вірили в те, що російська православна церква, вона любить український народ як своїх рідних дітей. І якби у вас були рідні діти, ви б на їхні голови кидали там ракети «Кінжал», там бомби 500 кілограмові, ви б їх обстрілювали градами, там, смерчами і вбивали їх отак, як в Маріуполі. Зрозуміло, що ці люди, вони побачили, що їх дурили. Здебільшого ці священники, ну, якщо я про єпископат можу сказати, що здебільшого вони всі є свідомими брехунами, і вони співробітники російських спецслужб, і вони, ніхто з них практично
Майже, я не вірю, що вони перейдуть, тому що вони є співробітниками цих органів, і їм, на них там досьє на кожного лежить, перш ніж когось з них поставити єпископом, там це все з'ясовувалось. В Росії Віларіона Алфеєва, там Балашова брали дозвіл на те, щоб їх там ставити архієреями. І кожен з них, вони можуть перейти, звичайно, вони можуть вчинити вольовий вчинок, хоча я не впевнений, що в цих людей ще залишилась там якась воля, як там один експерт каже політичний. Якби хтось з цих ФСБшників зараз прибив Путіна, каже, ми б йому простили навіть те, що він працював в ФСБ, на якомусь там Бортнікову чи Патрушеву. Звичайно, ми б їм простили всі ті їхні гріхи, які вони там вчинювали, якби вони зараз усвідомили, що вони роблять. І я очікував, що буде прощена неділя. І в цю прощену неділю, неділю перед Великим постом, вони прийдуть і покаються. Вони згадають, що в них є брати християни, вони прийдуть, попросять вибачення за те, що 30 років обливали брудом українську церкву. Але, бачите, воно не сталося так. Як каже Христос, Єрусалим, Єрусалим, скільки разів хотів би зібрати, як курка збирає своїх курчат, а ти не послухав мене. За це залишається твій дім порожнім. Їхній дім зараз порожній. Бог не чує ні їхніх молитов, ні їхніх проклять, ні їхніх жертв не приймає. Вони думають, що вони комусь щось там можуть ще християнське принести. Вони не можуть елементарно назвати зло злом. Людина бачить вбивство, і вона мовчить. І називається спецоперація. І називається лицемірно спецоперація. Ми не будемо поминати Кирила. Та кому потрібен ваш Кирил 1000 років? Ваш митрополит Онуфрій його поминає як свого предстоятеля. Значить, ви є російською православною церквою. Ваш очільник Онуфрій, це, знаєте, людина дуже хитра. В нього такий вигляд такого сілюка абсолютно. Він українською мовою такою сілюшною, якою ламаною говорить. Людина вільно володіє англійською. Людина дуже високопоставлений співробітник ФСБ. Він їздив там на Захід стільки разів, що ого-го. Він там переконував всіх представників РПЦЗ, що переходьте в Російську православну церкву, вона вже давно перестала бути комуністичною. Це його багато в чому заслуга, що значна частина РПЦЗ перейшла в РПЦ. Це його була місія, його завдання. І розумієте, йому там доручили ходити, дурити людям голови, забивати, що російська церква, вона не пов'язана з комуністами, з ФСБ, з каральними цими всіма системами. Ви перейдете в цю церкву, вам буде добре. Вони там їздили, і він там людям задурював голову. Він такий сидить, ніби такий, нічого не розуміє. У нього така манера спілкуватися, що він такий абсолютно далекий від життя, такий молитвенник. Насправді він сидить і так собі там дивиться одним оком, каже, а в когось може якісь ще думки. І там знаходиться якась людина, яка висловлює його думку. Каже, о, бачите, яка розумна думка, треба до нього прислухатись. Він ніколи не бере на себе відповідальності, але насправді він фактично втілює в життя Російської православної церкви ті ідеї, які йому зверху присилають з Росії. І вони не приймуть тут ніякої, ніколи, жодної позиції, яка могла би пошкодити Росії хоч чимось. Кому потрібні ці їхні поминання або непоминання Кирила? Ви розумієте, людину будуть через місяць взагалі відлучати від православ'я як єретика. Його не то, що не поминати будуть, його анафематствувати будуть. Все православ'я світове. Вони тут думають, а ми будемо поминати чи ми не будемо поминати? Ви назвіть російських солдатів вбивцями і ви скажіть, що це Росія вбиває українців. Скажіть, що це ваші одновірці вбивають українців. Зверніться до них. Попросіть прощення у тих людей, яких вбили зараз, ваші одновірці. І що ми бачимо? Ми цього нічого не бачимо. Ми бачимо імітацію ліберального якогось ніби підходу. Ой, ви чули, там єпископи написали, що вони не будуть поминати патріарха. Це який подвиг. Ви 30 років поминали тих патріархів. Ви зробили все, щоб задурити цим людям голови. Ви як той священник з цього села під Києвом. Людям сказав, що сідайте в автобуси, вас зараз будуть рятувати, їх вивезли в Росію. Він хлібом сіллю зустрічав цих окупантів. І таких дуже багато, насправді. Звичайно, є дуже хороші священники в церкві, яка належить до Російської православної церкви. Як в Росії, так і в Україні. Я знаю багатьох. Я знаю дуже порядних священників, монахів. Я не знаю жодного там їхнього єпископа, про якому щось сказати хороше, але про священників дуже багатьох я можу сказати, що вони дуже благочестиві, порядні люди. І мирян дуже знаю багато, порядних і благочестивих. Я надіюсь, що ці люди усвідомлюють, що зараз відбувається. Що ці люди, вони зрозуміли, що їхні так звані,
Не хочеться нецензурно висловлюватися. В Галіча була така пісня про Сталіна, коли там культ лічності розвінчали. В нього там така фраза була: «Оказався наш отець не отцом, а сукою». От, в принципі, оце про їхніх архієреїв можна зараз сказати, що їхні святі отці, великі там господіни і отці їхні, от вони виявилися саме от такими суками. От ви розумієте, це держава, яка от, ну, це сатанинська держава, яка знищує свіже, особисто російський народ. Вони грабують їх, вони дурять їх, вони маніпулюють ними. І корчать себе під виглядом, розумієте, агенців, люті вовків війшли в стадо Боже, каже апостол Павло. Що під виглядом от агенців туди вкралися люті вовки, які ріжуть те стадо, які не пасуть його, які не вчать у святому письму. А їхнє головне завдання – пограбувати цей народ. І коли дивишся на ті маєтки, в яких живе там митрополит Онуфрій, на ті яхти, на яких плаває патріарх Алексій, чи патріарх Кирил, я перепрошую, то ти розумієш, що ці люди живуть в золоті. Там ніякої молитовності, ніякого там немає духовного подвигу аскетичного. Які вони анахорети, які вони молитвенники. Це крахобори і брехуни. Вони свідомо брешуть людям, а велика частина людей по своїй такій архінаївності, вона не може повірити, що їх дурять. От в них вбитий в голову цвях, що ну це ж єпископ. Це ж єпископ церкви, це ж образ якщо Христа. Якщо єпископ, то треба вірити. І от, пане, да. Ігоре, ще от кілька слів хотіла би запитати у вас про українську церкву у цій війні взагалі. Тому що от коли отримала Томос Православна Церква України, то просто безбожники, розкольники слів російських священників тільки і лилося. Тобто, як це вплине нині на українську церкву? Українська церква отримала томос 6 січня 2019 року офіційно. Це, ну, це як вручення паспорту, розумієте, от людині. Людина стала повнолітньою. Її визнали повнолітньою, їй дається документ на те, що вона повністю відповідає сама за себе, несе на собі всю повноту відповідальності, має права і свободи, які вона має право захищати, має керувати в себе дома сама. Тобто автокефалос, автокефалія – це авто, це сам голова кефалос, тобто самоглавна, самоуправляєма церква. Тобто в тебе є своя голова на плечах. Ти керуєш себе дома сам. І 34-те апостольське правило говорить, що кожен народ повинен знати свого першого єпископа. Це канон церковний, який є, ну, підставою надання автокефалії. Якщо є окремий народ, то окремий народ повинен мати свого окремого очільника. Тобто сусідній народ не повинен прийти до нас і говорити нам, що ми маємо робити. Бо в нас є своя голова. У вас є своя голова, у вас є своя хата. Там в своїй хаті наводьте порядок, як ви вважаєте за потрібне. Ми вам не будемо заважати, але ви нам також не заважайте. Ви можете нам порадити, можемо послухати, можемо не послухати, бо в нас є своя власна голова. Відповідно, Вселенський Патріарх надає автокефалії іншим помісним церквам, так само, як він її формально надав 500 там 50 десь приблизно років назад Московському патріархату. Ну, навіть трошки менше. І, відповідно, Російська Православна Церква, вона, ну, по суті, отримала цю автокефалію не зовсім законним шляхом. Вони відмовились поминати там Вселенського Патріарха, самопроголосили себе незалежною церквою. І от в 1948 році Сталін якраз святкував 500-ліття утвердження Російської Православної Церкви. Тобто от в 1948 році їм було всього-навсього 500 років. Це була частина Київської митрополії, тобто тої церкви, якою сьогодні є Українська Церква. Ми принесли туди християнство, слов'янську грамоту, просвітили тих людей, научили тих людей, дали їм основи віри, і відповідно вони нам зараз от там тичуть дулі з-під ріки Москви. Розумієте? Вони заявляють, що вони нам церква матір. Ну, ви знаєте, ну є хворі психічно люди, от оце таке враження. Тобто людина, ну, заявляє, що вона є церквою матір'ю. Вибачте, ви дочка, а не матір, яким в принципі і Вселенські патріархи, і єпископи багато, які пояснюють, ви є церквою дочкою Київської церкви, ніяка їй не матір взагалі. І ця церква, вона була в складі Вселенського патріархату, була незаконно анексована Росією. Вселенський патріарх побачив, ну, умовно кажучи, у вас є дитина, вашу дитину вкрали злі люди. Ваша дитина вирвалась, повернулась до вас, але вже дорослий. Вселенський патріарх каже, ти вже дорослий, я дуже радий, що ти повернувся до мене. Ти вже маєш повноту влади і права керувати сам своїм життям. І відповідно, сьогодні ми є незалежною, вільною, дорослою церквою. Ті, хто
деякий час нас поневолював, вони заявляють, що не мають на нас якесь право, ніякого права вони не мали, не мають і мати не будуть ніколи. Вони взагалі мали би прийти і просити прощення. Розумієте, в українського народу, в церкви Київської, яка є для них матір'ю, по всіх канонах, навіть якщо внаслідок війни якась держава, де є церква молодша за віком, захоплює державу, де є церква старша за віком, то імперія знаходиться в одній державі, яка є поневолювачем, але церква старша за віком має керувати тією церквою, яка молодша за віком. Тому церква українська, вона апріорі керувати повинна церквою московською. І Томас про автокефалію, він просто говорить, що ми є незалежною церквою. Зараз ті, хто знаходиться в російській православній церкві, вони можуть спокійно, просто визнати, що їх обдурили, їх там пограбували, їх поневолили. І вони сьогодні усвідомили нарешті, що їх дурили весь цей час. І ці єпископи, від яких вони очікують, що ці єпископи там щось зроблять, нічого вони не зроблять. Ніхто з них нічого не зробить. Це все співробітники російських спецслужб. Не можна від них очікувати практично нічого хорошого. Ну, розумію, що можуть втікти люди, які з Росії до нас от втікали, там Максакова втікла там своїм чоловіком, який був також співробітником ФСБ. Тобто вони втікли в Україну, вони усвідомили, що Путін це зло, і вони втікли в Україну, і цього чоловіка вбили тут в Україні. Да? Ці єпископи не можуть перейти, звичайно, в помісну церкву України, можуть з своїми всіма священниками, своїми парафіянами перейти в помісну православну церкву України. І спокійно тут керувати своїми тими самими єпархіями, тими своїми самими приходами. Покаятися в тому, що вони довгий час були фактично знаряддям маніпуляції пропаганди російської. І я думаю, їх приймуть в сущому сані, ніхто їм не згадає тих їхніх колишніх гріхів. Але я сильно сумніваюся, що ці люди здатні на такий подвиг особистий. Я бачу, що це вікно можливостей, воно вже практично зачинилося. Цей день, коли це треба було робити, це була прощена неділя взагалі. То я не розумію їх. Так багато священників російської церкви, вони просили своїх єпископів, йдіть, примиріться, давайте об'єднаємося. На жаль, ці всі люди, вони зараз знаходяться в такому стані. Ці священники, єпископи, миряни російської православної церкви в Україні, вони спокійно зараз можуть вийти з цієї церкви, повернутися в лоно українського православ'я. Вони можуть почати поминати там митрополита Єпіфанія, отримати ставропігію. Вони можуть зараз, для них дуже широка свобода. Їм дозволили, хочете, от були в російській церкві владика Олександр Драбинко, владика Симон, можете перейти до них, якщо ви навіть знаходитесь не там в Вінницькій єпархії, а там, наприклад, в Волинській. Ви можете перейти до владики там Єпіфанія в ставропігію, тобто підпорядкуватися йому напряму. Якщо ви переходите з єпархіями, вам все залишить ту вашу єпархію. Є багато різних варіантів. От один з архімандритів російської церкви, фактично Кирило Говорун, він говорить, що можна перейти до Вселенського патріарха напряму, там до Великий Михайло Оніщенка, який зараз є екзархом Вселенського патріарха. Варіантів є дуже багато. Ці люди взагалі не починають казати, давайте ми тут проголосимо якусь свою автокефалію. Яку автокефалію? Вже всім світом православним, на чолі з Вселенським патріархом, визнана автокефалія Української церкви. Вона вже є автокефалія. Ще яку автокефалію ви хочете? От вам є автокефалія. Так, я сподіваюся, що бодай один священник російської церкви. Насправді там є дуже розумні люди, там є люди набагато благочестивіші за мене, там є люди, які щиро вірять в Бога, яких дуже довго дурили. І вони їх просто залякали цими всякими страшилками, бандерівці, там, самосвяти, там, ще що-небудь. І вони самі в семінаріях російських їх довели до такого отупіння, що люди перестали критично мислити, на жаль. І до цього критичного мислення я їх закликаю. Подивіться на те, що робиться. Відкрийте свої очі, відкрийте свої вуха. Подивіться, помоліться, хай вам Бог відкриє бачення правди. І йдіть за тою правдою. Не будьте рабами людей. Поверніться до Бога і служіть Господу Богу. Як сказав Господь. Бо ті, хто служить творінню як творцю, вони дуже погано закінчують, як каже святий апостол Павло. І дивлячись на багатьох російських архієреїв, ми бачимо, що вони служать саме творінню як творцю. І дуже погано вже дуже їхнє життя складається. Якщо ви хочете з ними разом бути, це ваша воля, ваш вибір. Якщо хочете бути разом з Богом, то йдіть разом з Богом. А який Бог?
в правді, то ви подивіться, хто зараз за правду стоїть, за правду гине. Саме так. У правді, віра і Бог, дякую вам дуже за таку цікаву та ґрунтовну бесіду. Дякую вам. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Сьогодні у нас в гостях був кандидат філософських наук та релігієзнавець Ігор Сасик. Також у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, аналізуйте те, що чуєте, та не дозволяйте себе обманювати. Побачимось за тиждень.